Працівники дорожньо-патрульної служби повернулися. Вже з тиждень водії можуть спостерігати авто з характерною символікою і людей у давно знайомій формі. Але, як з'ясувалося, інспектори патрулюють вулиці Дніпра у складі екіпажів поліції, оскільки у місті зростає кількість аварій та порушень ПДР, а правоохоронці через недостатність штату не справляються. Чи насправді ситуація на дорогах настільки жахлива, що довелося повертати у стрій стару гвардію, з'ясовував наш Антон Мачула. Про повернення даїшної форми та автомобілів на дороги України правоохоронці розповідали ще минулого тижня. Кажуть, кількість ДТП постійно зростає, а поліція через брак кадрів не справляється. Необхідно динаміку аварійності стабілізувати, знизити криміногенну обстановку на території нашої області. Тому начальником головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області прийнято рішення про реалізацію відповідних заходів всіма службами, які в наявності. Так, на дороги Дніпра повернулися правоохоронці з легендарними смугастими жезлами. Втім, в управлінні поліції заспокоюють. Від старих інспекторів залишилася лише форма. А от наповнення – якісно інше. До складу 8 екіпажів, що тепер патрулюють місто, входять переатестовані копи. А те, що символіка залишилася старою, то коштів на ребрендінг не вистачило. У зв'язку з недостатнім фінансуванням нема можливості змінити кольорографічне пофарбування автомобілів, переодягти їх в форму. Аби на власні очі побачити, як же працюють поліцейські загони дорожньої безпеки, ми разом із правоохоронцями вирушили в рейд по місцях із найбільшою концентрацією ДТП. Розпочали ми зі Слобожанського проспекту. І вже за 2 хвилини зловили першого порушника. Водитель автомобиля Toyota 2448, справа повна остановка. Водій розвернувся на перехресті на червоне світло. Каже, порушував ненавмисно, просто дуже поспішав у справах. Тепер же за свою нетерплячість чоловікові доведеться розраховуватися фінансово. В отношении него был составлен адміністративний матеріал, винесено постановлення по статті 122 части 2 адмінкодексу України і винесена мінімальна сума штрафу в розмірі 425 гривень. Отримав на горіхи і водій вантажівки, який, нехтуючи правилами, поїхав туди, куди йому треба. Він нарушив пункт правил 11.6 розположення транспортних средств на проїжджій частині. За словами поліцейських, з якими ми патрулювали дороги Дніпра, штрафують лише у випадку серйозних порушень, а за дрібні можна і просто посварити. Наприклад, ось цей водій маршрутки легко відбувся за проїзд під знаком. Валерій Григорович, согласно статті 22 діла вам усно зауважено. Скажіть, будь ласка, не нарушайте. Хорошо? Хорошо. Хорошо. Повчити ПДР не завадило б і багатьом пішоходам, додають копи. Адже нерідко люди перетинають дорогу, де заманеться, тим самим наражаючи своє здоров'я і життя на небезпеку. А відповідати, у випадку чого, доведеться водію, який не очікував, що посеред проспекту під його колеса вискочить черговий самогубець. Переходимо дорогу в підземну пішоходну переході. Таким чином наша знімальна група особисто впевнилася, правила дорожнього руху в Дніпрі порушують часто і зі смаком. Тож у впровадженні екіпажів дорожньої безпеки є сенс. Активна фаза їхньої роботи триватиме до кінця місяця. Правоохоронці ж сподіваються, що за цей час ситуація на дорогах міста хоча б трохи зміниться на краще. Антон Мачула, Євген Хисний, новини 11 каналу.